Слава Богу. Слава Богу. Я радий сьогодні вдячний Богу за те, що можу разом бути з вами, молитися. Славити нашого Бога! Це є приємно в житті, прославити того, який дав нам все. Слава йому! Слава. В дійсності, Бог нам дарував таку зустріч, пройшло почти півтора року, як ми не мали в нашому служінні, в служінні з нечуючими людьми в Україні, не мали такої зустрічі і дуже багато даже питань, таких, як ми говорили, гарячих було. Але дякуємо Богу. Бог благословив, і це було на вашій базі. Ми вдячні вам, ми вдячні Богу, що ми мали дуже приємний час там. Хоч снігу багато було, навіть не просто було доїхати декому. З допомогою братів наших і з Лопатою, і ми всі були там. Дякуємо Богу. І знаєте, трошки поділюсь, можливо, брат Валера колись ще й більше поділиться, але скажу, коли ми приїхали туди, думали, що. По завершенню в цих питаннях, які ми мали питання, воно зовсім по-іншому буде. Ми так думали для себе. Але Бог повернув так, що ми сьогодні з твердістю, з відвагою можемо сказати Слава Богу. Коли велике непорозуміння було з одеським, і знаєте, я для себе взяв такий урок, великий урок для себе взяв. Може, навіть він для когось ще пригодиться, це, це такий урок. Ми люди, які чуємо, знаєте, голосно хтось співає, голосно хтось говорить, моляться, молимося ми і так далі. І ми емоційно сприймаємо порою, що так вже, ну я для себе так взяв, що так вже сильно така молитва, сильна Бога, і це є правда. Але в якусь мить, коли ми мали позавчора це засідання, ми так глибоко в серці молились, Боже, дай твою силу. І коли ми так половина перекладачів або більша половина чуючих людей, менша половина нечуючих людей, і ми так гарячо молимося, молимося, я щось так зупинився і думаю, нечуючі дивляться на цю всю картинку. Думаю, Боже, це емоції наші, чи це твоя сила? Я для себе взяв, знати, який урок. Думаю, порою зупинись і подумай, відключи своє вуха, що ти щось чуєш і тоді побачиш. Чи Бог діє, чи мої емоції? І знаєте, коли оце було, цей процес, такий роздумів моїх, я так роздумав над цим. І так чудово і прекрасно Бог благословив, коли в нас був не, ну, немалий круг, і всередині стояли друзі наші, нечуючі перекладачі. Я разом з ними стояв. І знаєте, коли Божа сила прийшла туди. Я дивився, як стоячи на колінах, не чуючи, брат підійшов до мене, обнімає, просить прощення. Я його слабо розумію, тому що слабо жесті знаю. Але він зі слізьми обнімає мене і молиться. Не було ж сильно шумно, але настільки благословенно було. І ми вдячні Богу за це. Слава Ісусу! Добрий Бог наш! Знаєте, я хотів трошки інше говорити сьогодні, але брат переді мною казав, що вже напевно більше тижня. Вас наголос робиться, щоб займатися євангелізацією. І я не хочу відійти від цього напрямку і хотів би про це трошки говорити. Знаєте, недавно ми святкували, ви святкували, напевно, нагадували ну, стрітення, так? Стрітення, так і називає тут стрітення. І там є такі слова, коли Семен, коли в нас проповідувалося це слово, і щось мені так зупинився, я в думках своїх своїх роздумував. Семен, коли взяв Ісуса на руки. І сказав такі слова: нині відпускаєш раба твого з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє. І знаєте, що я думав? Чи з миром ми, як батьки, як старші люди, можемо відійти від цього життя, якщо в нашій сім'ї хтось або ми не побачили Боже спасіння в своїй сім'ї і так далі? У мене ця думка вона є. Я хочу, як дасть Бог допомогу з допомогою Божою, можливо, колись навіть в ширшому форматі хочу говорити в себе, чи ми можемо відійти з миром, якщо дочка, син, чоловік або жінка не прийняли Божого спасіння. Я пам'ятаю свою маму, якої вже тут на землі немає. Вони мали, мої батьки, сім дітей, і вони є. Сім дітей, і один мій брат старший він за мене. Він трошки почав, як то кажуть, по сторонах. Трошки з церкву лишав, залишати хотів. Я досі пам'ятаю, я ще був зовсім малий, а вона стала в коридорі, коли він дуже пізно прийшов. Це був вечірній час, або вже нічний час. І вона казала так: сину, я не перестану плакати і молитися, поки ти не будеш в церкві. І діти всі в церкві. Слава Богу! Аби це було для нас прикладом якимось можливо, щоб дбати про це. Але я зараз хочу читати місце слово Божого, яке записано перше. Євангелія Івана. Дуже нам відомий вірш, 12-й вірш з першого розділу. А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати. Тим, що вірять, у імення Його, владу, дано дітьми Божими стати, тим, що вірять, у імення Його. Я б хотів би сьогодні наголосити про це, про віру в нашого Бога. Яка в нас віра має бути як християни, як в дітей Божих? Тому що Біблія нам каже, дивіться навіть такі речі, ну дуже не дуже нам, я б сказав би, приємні чути, але вони є в Біблії написано, так? Післані Юди, ми читаємо п'ятий розділ. П'ятий вірш, тут один тільки розділ. П'ятий вірш. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі Єгипетської, а згодом вигубив тих. Хто не вірував. Ось Євангелія нам нагадує такі речі, що Бог благословляючи свій вибраний народ, Він благословляв їх, Він їх провадив. Але з часом сталося те, що не хотілося би, щоб воно ставалося. Те, що Бог не хотів. І, напевно, і люди не хотіли би. Але в зв'язку з обставинами життєми, в зв'язку, напевно, з своїми роздумами забагато... Сталося так, що вони не дійшли до того місця, де Бог їм призначив. Братя і сестри, для нас сьогодні теж дуже вагомо, коли ми несемо людям іншим Євангелією, коли ми проповідуємо для них. Дивіться, а яка все-таки моя віра? Я б хотів би на одному прикладі. Просто зупинитися і пороздумувати разом. Євангеліє Матвія з 15 розділу ми читаємо 28 вірш. Тоді відповів і сказав їй Ісус. О жінко, твоя віра велика! Хай буде тобі, як ти хочеш, і тієї години дочка її видужала. Христос на ось цю жінку сказав прекрасні слова. О, жінко, твоя віра, віра велика. Знаєте, добре, коли порою ми зустрічаємося з братами і сестрами, в яких віра така крепка, як ми кажемо. Велика віра. А тут Христос скаже на жінку. О, жінко, твоя віра велика! Хай буде тобі, за Твоїм словом. Знаєте, через віру Бог може дуже багато що робити в нашому житті. А якщо ще вона велика віра, то великі справи будуть зроблені. Бог зробить через нашу віру в нашому житті. Віра в собі, щось має, якісь приємні, або, або якісь якості. Давайте розглянемо про цю жінку, за якою Ісус Христос сказав, що в тобі велика віра. Що ж таке сталося з цією жінкою, що так само Ісус Христос сказав, що в тобі велика віра? Сестри, дуже добре було би, щоб правда ж про когось із вас теж так само Ісус Христос сказав. І не тільки про і про братів, що твоя віра велика. Але дивіться, коли ми читаємо вище за цю подію, то тут ми читаємо також, що жінка підійшла до Ісуса, поклоняючись йому, і каже, Змилуйся наді мною. Що я хотів би підмітити в цьому виразі? Жінка, дбаючи за свою дочку, каже: Змилуйся наді мною. Перше з цієї події я б хотів би наголосити для нас, що чиясь проблема. Це моя проблема. Віра має в собі таку якість. Має мати. Настояща віра, віра велика, вона має таку якість. Чиясь проблема це моя проблема. Апостол Павло, післані до колосян з другого розділу першим віршом він говорить так. Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас, і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. Апостол Павло мав цю велику віру. Тебе не бачили, ти і не знаєш їх можливо, а ти велику боротьбу маєш за них. Ти борешся за них? Тобі що мало своєї діляночки там проповідує і все. Але коли має людина велику віру, коли живу віру має, така якість є в людині. Така якість тій людині є, що дбання про інших обов'язково має бути. Боротьба молитви. Проповідь сьогодні переді мною Брат казав, щоб ми говорили іншим людям, говорили іншим людям, добре вчинки робили. Наша мета щоб розказати їм про Ісуса. Наша мета, щоб те слово або ж те діло, яке ми робимо, воно досягло їхнього серця, щоб вони зрозуміли, що я не кличу їх просто, просто що їм буде добре, а що я кличу до великого спасіння, яке я отримав, яке ми отримали. Велика. Віра має в собі якість дбання про інших. Я сьогодні можу задати собі питання, а якщо мене не цікавить це? А якщо я скажу, я спасенний, ходжу в Дім молитви, все добре, все прекрасно, та своя праця, своя забота, і більше мене нічого не касається. І Інколи, можливо, чуємо, ми з кафедри закликають, брати, що давайте працювати, давайте те чи інше робити, а я собі почув і пішов. Питання, можемо самі собі задати, яка моя віра? Адже я знову повертаюся до того, що ми прочитували за ізраїльський народ. Ізраїльський народ він користувався всіма благами Божими, які Бог давав. Як одні, так і інші. В них в одних була віра, і вони дійшли до обітованої місцевості країни, а інші не дійшли. Але протязі, коли йшли, вони користувалися одні і інші всіма благами, які посилав Бог для них. Слідуючи, я хотів би нагадати, що має велика віра в собі. Представте картину, жінка йде до Ісуса, про якого напевно чула, що Він допомагає, що Він люблячий, що Він добрий, і вона зустрічається з ним. А Він каже: нехорошо взяти хліб у дітей і кинути собакам. Настільки, кажеться, принижені слова вона чує. Почути такі слова, кажеться, де взяти сили, щоб, щоб супротив не створити. Але віра, велика віра, має якість смиріння. Вона мала, ця жінка мала мету. Має мету. Я хочу досягти цієї мети. В мене є проблема. Я хочу, щоб для нас сьогодні можемо задавати питання. Я хочу, щоб грішники каялися. Я хочу, щоб мої рідні і близькі прийшли до Бога. У нас є мета. І раді цієї мети ми все робимо. Нас ніхто не зб'є з дороги. Або мав би не збити з дороги. Я. Я уявляю картину, якби ви прийшли, або хтось прийшов, ви би, о, братя, помоліться за мене, сина або дочка, або рідні там такі, такі, такі. Вони знають Бога, бо проблеми мають. А хтось із служби тоді сказав: то слухай, відійди, в нас багато справ. Ми не будемо за тебе молитися. Яке в нас враження? Як би ми відійшли від цього? І напевно, багато із нас, мені так думається, багато із нас, відвернули б і сказали, ох, який то служитель, о, який то пастир і так далі. Але віра, велика віра, вона не бачить цього. Вона має настільки величезне смиріння, досягаючи своєї мети. Браття і сестри, Хай Бог допоможе нам, Хай Бог дасть зрозуміти нам більше і більше, що дійсності, коли ми слідуємо за нашим Богом, коли ми, знаєте, ну, хочемо виконати те, що Бог нам предназначив виконати на землі. А кожному із нас, Бог дав своє призначення. І ми маємо виконати це. І віра. Яку дав нам Бог. В Бога дуже великі скарби. Ми саме перший вірш прочитували, що ми є діти Божі. А в нашого Бога всі скарби, вся сила і все, що нам потрібно, воно є в Бога. І він дуже хоче дати своїм дітям. Він дуже хоче дати своїм дітям. Це не те, що хтось скаже, ну я не можу, я не маю, я не знаю, що робити. Я твердо в це переконаний в цьому. Це не так. Це не так. Це не означає, що я буду проповідувати дуже сильно або хтось інший, я хочу так, як той проповідувати. Ні. Ти своє предназначення маєш мати. Ти виконати, маєш волю ту, яка для тебе є предназначена Богом. І коли ти хочеш це робити, Бог обов'язково дасть це зробити. Обов'язково знаде можливість Бог дасть, щоб це робити. Братя і сестри, мені хотілося би просто. Просто наголосити про це ще раз і ще раз. І знаєте, ще одна така риса є в великій вірі, це немає обіди. От немає обіди. Ну, звісно, якщо є велике смиріння, то тоді обіди немає. Тому що ця жінка, якби вона обідалася на Ісуса Христа. А було за що, вроді би, обідитися. За такі слова можна обідитися, я скажу. Ну, по-людськи дивитися. Але велика віра, вона не має обіді. І так, я хотів би просто ще раз наголосити про ці речі і вже завершую свою промову. Велика віра, яка доведе нас до обітованої землі. Або ж до обітованого, до того місця, де коли ми почуємо слова, прекрасні слова, війдіть благословенні Отця Мого Небесного, у Царство. Віра доведе нас, але віра ця має мати, це дбання про інших. Це величезне смиріння, це немає обіди. Це просто рухатися вперед і йти досягати цієї мети. Хай всіх Бог благословить. Хай кожного з вас Бог благословить. Хай благословить. І мені хотілося б молитися, і щоб ви молилися. І я вірю, що ви молиться і за нечуючих людей. Їх ще немало є тих, які не знають Бога. І коли ми вчора задавалися цим питанням, щоб поширювати слово Боже серед таких людей. І знаєте, ми дивилися, і так потрібно було. б Тих людей так потрібно було б силою мати. Так потрібно було б йти і говорити тим людям. Я знаю, що Бог сильний через молитву народу Божого звершувати великі справи. Хай усіх вас Бог благословить. Йому слава. Амінь.